Більше 13 тисяч порушень щодо тимчасово ввезених транспортних засобів та 7600 щодо транспортних засобів, ввезених з метою транзиту, зафіксували митники області протягом року. Окрім того, Закарпатською митницею було складено 2038 протоколів порушень, з яких сплачено штрафи на суму більше ніж 2 мільйони гривень. Штрафують тих, хто порушує митні правила. У разі порушення транзиту, значить, до одного дня, згідно статті 470 Митного кодексу України, накладається штраф в розмірі до 170 гривень. Якщо цей термін, значить, порушується до 10 діб, тоді накладається штраф в розмірі 3400 гривень, якщо більше 10 діб, тоді 8500. Для порушення тимчасового ввезення або вивезення термінів статтею Митного кодексу 484 вже передбачені зовсім інші штрафні санкції. Якщо до одного дня, тоді тут вже 850 гривень необхідно сплатити штраф. Якщо до 10 діб, тоді 5100 гривень, якщо більше 10 діб, тоді 17000 гривень. Днями Вищий суд зобов'язав сплатити жителя України, який користується авто з іноземною реєстрацією, штраф 420 тисяч гривень. 300% від несплаченої суми митних платежів та конфіскувати авто. Чоловік ніби грубо порушив правила перебування транспортного засобу на території України. І згідно матеріалів у засобах масової інформації, справи зі штрафування так званих пересічників у особливо великих розмірах все частіше практикують у судах. Однак ажіотажу серед водіїв на іноземній реєстрації в Ужгороді немає. Кажуть, хто придбав автівку чесно, проблем немає. Говорити про те, що зараз будуть масово штрафувати водіїв, це неправда. Не можна і неприпустимо, тому що рішення стосується однієї зі схем ввезення автомобілів. Схем є дуже багато. Я би сказав, що я навіть за таке рішення, тому що воно убезпечить від використання таких схем. І якщо вже використали, то чого вчасно вже не вивезти той автомобіль протягом року. Ужгородських водіїв з машинами на іноземній реєстрації більше тривожить ігнорування та небажання змінювати законодавство у частині транзиту авто. Проблема глобальна в тому, що люди, які приймають рішення у високих кабінетах, і ДФС, і Кабінет міністрів, і Адміністрація президента, вони взагалі не орієнтуються в цій проблемі. Вони і не хочуть орієнтуватися. Підтвердженням тому є наше з ними листування, коли ми запитали, а що робиться на виконання указу номер 470 президента від 26 травня, то нам процитували законопроект 5567, який давно вже відкинули, і всі готові люди, які мають такі автомобілі, платити у бюджет України кошти, абсолютно поповняти наші місцеві бюджети. Але дайте нам якусь реальну схему, не то нам пропонують 2 євро за повітря платити. Нагадаємо, все ж певних змін руху водіїв дочекались. Мова про зниження ставки акцизного збору. Авто, виготовлені після 1 січня 2010 року, мають можливість розмитнити. З початку дії цього закону в зоні діяльності Закарпатської митниці ДФА з громадянами імпортовано 2144 автомобілі. Однак серед машин, завезених з-за кордону, стандарту Євро-5 можуть собі дозволити тільки ті, хто має як мінімум 5 тисяч доларів на покупку. Вже у вересні можновладці мають знову перейти до розгляду законопроєктів, що стосуються автомобілів на іноземній реєстрації. Наразі чекають осені, а тим часом організували флешмоб в соціальних мережах із закликом про підтримку.